одного дарує, хто так робить, то йому щось бракує. Молодятам, друзі! Назвали, ну, завжди називають дівчину, може якесь свято до хлопця. Мого брата назвали, ну, Слава, ну, всі питають чому. Тато казав, що в честь Слави КПСС колись таке було. А оцього чоловіка, каже, мене назвали на честь Путіна, то тепер ще тоді його ще, може, і не було, і вже ти був, щоб син не обмістився чи це. Вовка, найчистим! Новіці вчився в школі, так? Я що казала мені мама, що я мій фар четвертому поколінню. І Владзі у Новицькій школі народ був. Подивіться, не гордич. Ані лайдак, ані збуй, але одного разу на перерві написав на дошці збуй. Десь на клубі в Новиці чи в пубарі народ то була б єрунда, але в Новицькій школі цей випадок спричинив цілий скандал. Кликали тоді маму Галюпову, в школі рейвах, в школі рух зріла дошку, світ кольору. Бідні жінці сперла дух, ах ти, каже, вся дитина. Владзю та пописку по вухах, хто тебе, каже, 7 років учили вуй писати по дошках. То тобі, каже, не стало в Новиці слупів чи забракло парканів, що забах собі писати вуй для власних вчителів. Лупила мама Владя тоді, малатала, як шкідливого твора. Всі ж, правда, просили, маму вб'єти, каже бахура, що вже було, то вже було, ма. Ото Владю казав це слово раз, писав, а ви ж, мамо, то слово повторили кілька раз на цілий клас. Злосна мати їх не чує, каже, мушу бити, аби знав, аби завтра всю новицю вам гуями не списав. Онди класна керівничка нещить нерви свої тут, Владю, аби тоді вуй читати, замість дякую за труд. Збіглись учні, педагоги, столяр, завуч, воєнрук, і не могли відорвати бахури з хамами з рук. Вже би скоро бідолаха той Владько може й дихати не зміг. Але, дітки, друзі, стерне слово,
незамітно для усіх. Маєш щастя, казала мама Владю, хтось тебе урятував, бо ти б у мене того вуя носом з дошки витирав. Ще далеко тоді маму чули, гнів полоновець не утихав. От довчився Ладзе в новицькій школі. Вуй на дошці написав. Опуски Володькові, опуски молодяку. Розпрягайте. Three, four, three.
пам'яті Єцнева. А як звати? Та ходи до мене поговори. Та сиди, як звати? А що ти не... Я знаю, але ти вже майже колега. Ще щось прийде. Не хоче сині звучити. Не хоче ніц. А чого? А чого? Та було би добре. Добре. Як вас звати? Володимир. Як? Володимир. А, Володимир, ну я, пробачте, глухий, та ще не добре, бо то так музика має до себе. Володька, скажіть, будь ласка, як ви, коли встаєте, перші слова, які говорите до дружини? Попрокинувся, уявив собі, прокинувся, о, це зробив і далі. Отче наш. Отче наш. І доходить до тих слів і збави нас від лукавого. Ну так буває, ви знаєте, ну ти молодець, чувак, якщо чесно. На тому відсерютно дуже, ну, якщо чесно, ми, музики, дуже спостерігаємо за вами гостями усіма, за повадками. І на тому весіллі також був дуже цікавий момент. Сперлася одна молода пара і дуже один одного там щось блажали. А потім каже чоловік жінці, ти знаєш, що... мала. А на те, що, коханий? В принципі, коли я женився, то у мене була як остання пара капців у обувному магазині. Ну, так там, що файно. Вона каже, чого ластівку? Бо каже, всі міряли, всі пробували, а я такий взяв. Вона довго не думає, чи каже, слухай, затопі в мене плейбой. Як журнал плейбой, я ми здрав чоловіки плейбой, дівки такі, знаєте, без кожухів. А чого так сидиш? Чого-чого, бо виходить лише раз у місяць. Оплески нашим молодятам, друзі. Але це ще не все. От, наприклад, ви плануєте в своєму житті, ну, тобто, ну, напевно, що плануєте, чи може не плануєте, оженитися чи одружитися, як правильно? Так. А маєте дівчину? Ні. Yeah. Як будеш ходити з нами, ми тобі знайдемо. Тобі такого би мала соціальне забезпечення, чи так? Я вже тепер всі подивлюю на отаких, от, і виділи, ще яка от пенсію, раз тебе ще бабу, я вас. Ви знаєте, друзі, кажуть, завелася якось раз балачка трохи без сорома. Ну, много чоловіків, ми про що говоримо, але найбільше про жінок. Ну і основна тема, що кажуть такі, як чужа жінка і жінка за кордоном. То каже, якийсь хлоп моє дома, як говорить, як дрова рубає. А чужа, як слово скаже, йоле, пале, як скрипочка. Або, наприклад, жінки кажуть, хлопи, що своє дома зварить їсти, не лізе до писка. А чужа що-небудь тяп-ляп з'їла би сій миска. У чужої, кажуть, все стримить народ, як Карпатські гори, а у своїй хоч шукай підпори. Кажуть, чужа тебе поцілує у барі, бабу, і в машині, а своє лише не раз при шлюбі, другий в домовині. До чужої прийдеш п'яний, у нас ще більше рада, ну а народ, а своє дома так буде так гаркотіти, і Верховна Рада. Або до чужої ляжеш в ліжко, знаю по собі, пахне, немов квіти. До своєї залізу під коробку, моментально починає. Отак собі на люди говорили чоловіки в барі. Як то тяжко їм живеться у подружній парі. Випили пиво трохи, а потім лише один скочив у гречку. Всі решта пішли додому. Бо ми, мужики, правило знаємо як найкраще. Чесне слово, знаю по собі. Чужа жінка доти краще, поки не своя ще. Оплески молодятам. Друзі, ну і раз ви такі файні, забавні гості, шановні молодята, сьогодні буде унікальний тост, новиці ще не було. Учимося тост для молодят. Слова, хто не запам'ятовує, пишіть на картці. Бігла, кицюня ледом. Оператор зніме, то завтра має десь на трансляцію щось пустити. Разом зі мною і бігла. Стоп, музики. Одна пані десь співає. Бігла, кицюня ледом. Разом. Бігла, кицюня. Файно, так само добра горілка з медом. Разом. Добра горілка з медом. Отам, де про горілку, то не забувайте ні одної букви. Ну, молодці. А тепер то все докупи. Поїхали. Бігла, за
Закріпи оператор, все укладай нову пленку кольорову і знімай, бо то йдемо фест робити щось разом. Шановні друзі, шановні пані та панове, для наших молодят, для найкращих молодят цього весільного сезону, найкращі забавні гості, співаємо дружно. Біга-віця, то питися, а кіцюник, дивитися, а кіцюня, у полонку, а кіцюник, за головку. Го! Наливай, народ, смачного вам! Ей, наливай, майже надаю, наливайте, я вам скажу, абсолютно актуально. Кажуть, що ми тепер десь посварилися, там, ну, якщо чесно, то не ми, то вони там щось там з москалями не ладимо, ще. Але повірте мені, мужики знають, є такі шофера, що їздять далеко, вони товаришують, і серед москалів може є десь по одному нормальні. Але я вам розказав один дуже унікальний випадок, це на нині актуально. Ну і француз, ну француз-москаль з українцем дальнобойщики. Ну та я думаю, вже там з москалями не дуже лад, то думаю, запрошую їх в Францію, там може якось примирю, та колеги дивляться один на одного боком. А то я вам скажу по собі чесно, дивишся на Україні, злостишся на тих. Вони дивляться там світі до бачення, дивляться, злостяться на нас, і отака його каша-маляша. Француз рішив помирити. Купив найдорожче вино, вже колись з'їхали в Францію. Купив найдорожчі хрустальні стакани, посадив перед собою. Увага, москаля і українця, щось там муркнув по-французьки, лиш випили того венця і тим вином, і тими стаканами до підлоги, як у креші. Москаль каже, слухай, нащо то з українцем б'єш, то таке дороге? Найбільше заболіло українця. Хрустальні стаканчики полтирову, машинку і вдома біженці довго розказував, де які дороги купили. Ну то ми українцями так ми. Але менше з тим, може, прийшло з півроку, москаль теж не хотів лицем в болото. Купив в Росії, яка є найдорожча флешка горівки. Посадив перед собою українця і француза, каже, що, ребята, уздрогнем? Уздрогнули. Не встигли уздрогнути той берег, тут будуть теж до бетону, ти розумієш? Каже українець французом, ну на що, каже, така дорога горілка, але ж по 50 випили, ти вже товчеш. А він каже, ребята, перестаньте, в нас в Росії тої горілки до безпам'яті. Але пройшло ще півроку і здиваються на Україні. А ми, українці, добрий вечір, дівчата, знаєте, хто. Нарубали доброго сала, нагонили самогонки, поклав українець перед собою москаля і француза. Та як я з вами тричі крикнув, будьмо, лиш перехилили українець з берега Борика, як москаля по голові крешки. Каже француз, слухай, а на що ти його б'єш? Кажу, б'ю, бо ми бити мушу. Вона скурчена в Україні вже кілька москалів, що я два рази з одним тим самим москалем горівку не п'ю. Смачного вам. Краски, я люблю.